Здається, що це зараз настільки вбивчий день Народного фронту для пана Яценюка, кожен день перебування на посаді, коли на тебе дивляться, чекають твої відставки, це дуже б'є і по репутації, і по рейтингу. Мені здається, що для пана Яценюка зараз ідеальний вихід, і це можливість залишити за собою право повернутися в політику. Якщо він сам піде у відставку, запропонує свого міністра фінансів Наталії Яресько як прем'єр-міністра, буде їй допомагати і фракції, і сам. І я думаю, що і люди оцінять, і політики оцінять, і зрештою це достойно. І це дійсно продовжить реформи, поступ якісь в змінах, які він заклав. На жаль, я такої волі не бачу. Кандидатура прем'єр-міністра може вносити коаліція. Це означає, що вся коаліція, лідери фракції мають проголосувати одноголосно. З огляду на те, що в нас зараз в коаліції є Народний фронт, БПП і незрозуміло в якій якості пан Ляшко, то зараз винести кандидатуру прем'єр-міністра фізично неможливо, без погодження з Ляшко, який не хоче повертатися в коаліцію, каже, він не повертається в коаліцію. Це означає, що потрібно або повернути пана Судового, або повернути Батьківщину. В ситуації, коли Батьківщина закликає до дострокових виборів, це неможливо. Саме тому було пов'язано, я думаю, переговори на Банковій з паном Судовим, щоб повернути в коаліцію і запропонувати політичну, вирішити політичну кризу якимось іншим чином. Але в будь-якому разі, мені здається, що якби зараз була воля і був лідер, який би повів за собою, сказав, що так, давайте зробимо так, запропонував би план, у нас був би шанс повернути і Самопоміч, і Батьківщину. І тільки тому, що в нас немає цього плану, у фракції залишається можливість нічого не робити і чекати, коли це все розвалиться. Для того, щоб працював парламент, формула більшість не потрібна. Але для того, щоб приймати ключові рішення по прем'єр-міністру, по уряду, ця більшість потрібна формально юридично. Тому так, можливо, в денній роботі, в буденній роботі це не потрібно. Але як юридичний факт це має бути, тому що це єдиний суб'єкт, який може висунути нового прем'єр-міністра.